35 поранених, серед них троє дітей. Росіяни вдарили по Харкову кабами. За даними очільника ОВА Олега Синьогубова, били по 12-поверхівці. Один з під'їздів зруйновано. Під завалами можуть бути люди. Триває рятувально-пошукова операція. Також спалахнула пожежа на 9-му поверсі. Пошкоджені щонайменше 1500 вікон. Десятки побитих автівок. Поліція та рятувальники евакуйовують людей. Постраждалим надали першу медичну допомогу, воду та гаряче харчування. У більшості – уламкові поранення, переломи, забої, струс головного мозку і незначні опіки. 12 людей госпіталізували. Жінка та хлопчик 12 років у важкому стані. У нас по області і по місту Харкову був черговий ракетний обстріл, щонайменше 6 керованих авіабомб. Ще населені пункти Харківського району, Дергачівського напрямку. Є руйнування цивільної інфраструктури, цивільних фактично підприємств. Наразі наші працівники ДСНС працюють над ліквідацією наслідків таких обстрілів. Росія зранку атакувала Херсон. За даними очільника МВА Романа Мрачка, вдарили по Дніпровському району. Четверо мешканців поранені. Також постраждала 34-річна жінка. Ворог скинув вибухівку з дрону, і вона отримала мінно-вибухову травму та контузію. Медики надали допомогу на місці. За минулу добу в області загинуло 2 людини та ще 7 поранені. Про це повідомила Нацполіція. У Херсоні травмувався водій автівки, яку атакував ворожий безпілотник. Станіслав обстріляли з артилерії, постраждала 57-річна жінка. Також вдарили по Понятівці. Під вогнем опинилось подружжя, чоловік загинув на подвір'ї власного будинку, а дружину госпіталізували з численними пораненнями. Загалом пошкоджено майже 40 будинків, 7 автівок, заклад охорони здоров'я, об'єкт критичної інфраструктури, магазин та дошкільний навчальний заклад. Окупанти вдарили по свинофермі на Запоріжжі. За даними Нацполіції, загинуло троє працівників. Внаслідок обстрілів спалахнув вогонь, зруйновані господарські споруди та сама будівля ферми. Росіяни вдвічі вдарили кабами по селу Рівнопілля. Пожежникам вдалося ліквідувати вогонь, який лютував на площі 350 метрів квадратних. Також ДСНС повідомило, загинув ще один чоловік у селищі Новопавлівка. Там зруйнований приватний будинок. За минулу добу ворог вдарив по 11 населених пунктах регіону. Здійснив близько 120 артобстрілів. 2 людини загинули, ще одна поранена. Росіяни обстріляли Одещину. Нацполіція повідомила, атакували ракетами прилеглий до Одеси район. Вбиті цивільні, літні подружжя. Ще одну жінку госпіталізували з осколковими пораненнями. Воно зразу, я не знаю, може там якийсь був такий, півхвилини якоїсь, знаєте, там різниця між першим і другим. Воно зразу якось ударило. І воно так от дуже сильно. Вибило вікно. І її осколками зайшли в ногу, там осколки. І ушиб її взривна волна, вона мені худенька. Росіяни продовжують тероризувати Донеччину. Нацполіція повідомила, Цукурине обстріляли з артилерії, вбили людину. На Щербанівку скинули авіабомбу ФАБ-250. Одна людина поранена. Також постраждали ще двоє мешканців Курахового і Турецька. Пошкоджені 13 житлових будинків, підприємства, об'єкти критичної інфраструктури, господарча споруда та автомобіль. Під вогнем перебували 14 населених пунктів області. Через атаку північ Донеччини знеструмлена. Без електропостачання залишились Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка та Костянтинівка. Ворог вночі вдарив по Нікопольщині. Російські снаряди влучили в 5-поверхові будинки райцентру. За даними очільника ОВА Сергія Лисака, постраждали двоє містян. Осколкове поранення грудної клітини отримав чоловік. Він госпіталізований. 75-річна жінка лікуватиметься вдома. У приватному будинку спалахнула пожежа. Ще побиті 4 багатоповерхівки, автомийка, легковик. Пошкоджена і лінія електропередач. Водночас окупанти атакували і інші громади – Марганецьку та Червоногригорівську. Ворог використав важку артилерію, дрони камікадзе та скинув боєприпас з безпілотника. Зранку росіяни з використанням FPV-дронів обстріляли легковий автомобіль та мікроавтобус на Миколаївщині. За даними очільника ОВА Віталія Кіма, двоє людей поранені. 62-річному чоловікові допомогу надано на місці. Іншого постраждалого забрали до лікарні. В нього стан середньої важкості.
Сумщина у вогні. Протягом доби рятувальники тричі ліквідовували пожежі в екосистемах. Їх спричинили ворожі удари росіян. Вогонь лютував на відкритих територіях та у лісових масивах в 3 населених пунктах регіону. Пожежникам вдалося його ліквідувати. Одеса у воді. Вулиці міста затопило. Мер Геннадій Труханов повідомив, зранку випала майже півмісячна норма опадів – приблизно 19 міліметрів дощу. Водночас, як повідомляла синоптикиня гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська, середньомісячна норма – 42 міліметри. Транспорт у місті працює ускладнено. Є мікрорайони, де вода сягає по пояс. Чимало автівок та магазинів затоплені. За прогнозом, дощ може продовжуватись до кінця дня. Нині ліквідовують наслідки негоди. План перемоги від видання «Білд» виявився фейком. Німецьке медіа написало з посиланням на джерело, що президент Володимир Зеленський під час візиту до США планує представити свою стратегію перемоги, а саме – погодитися на локальне припинення вогню на певних ділянках фронту, тобто тимчасово заморозити війну. Офіс президента та МЗС відреагували, назвали цю інформацію фейком. Речник Георгій Тихий написав: «Ні, Україна не планує погоджуватись на будь-яке замороження війни». Кіпер анулював громадянство Ігоря Коломойського. За даними видання «Філньюбс», рішення ухвалили на початку вересня. Уряд проводить так звану зачистку власників золотих паспортів. Слідчі виявили розбіжності в особистих даних щонайменше 8 людей. Серед них і український бізнесмен. Журналісти пишуть, він отримав паспорт під фальшивим приводом, а також приховував інформацію про кримінальні звинувачення, які проти нього висунули в Україні. Також Коломойського назвали другою найбагатшою людиною в Україні та особою підозрілого характеру. Уряд Кіпру вважає, що надання йому громадянства – це ризик ще більшого погіршення репутації країни. Фіктивна пара намагалась незаконно виїхати з України. 56-річна жінка з 39-річним чоловіком назвались молодятами. Дружина нібито їхала лікуватись до Німеччини. Вона має інвалідність першої групи, тому їй потрібен був супровід. Прикордонники дізналися, що її лже-чоловік насправді зять. Зловмисників передали поліції. Потяги з Польщі та Чехії призупинили. «Укрзалізниця» повідомила про перенесення рейсів та затримку через повені. Однак пасажирів із квитками, які затримуються, приймуть на інші потяги аналогічного напрямку на будь-які вільні місця без обміну квитків. Європа страждає від повені. Ріки виходять з берегів, а дощі не вчухають. Ситуація в Польщі погіршується щогодини. Рясні дощі, які приніс циклон, почалися ще 12 вересня. Рівень води суттєво піднявся на південному заході. Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив про першу жертву стихії – у Клоцько. З міста евакуйовують населення. Нині в Польщі випало значно більше опадів, аніж у 1997 році. А тоді врослад пішов під воду через рясні зливи. У повіття Клоцько було евакуйовано 1600 людей. Це в першу чергу місцева евакуація, так само, як і в Устроні. Люди переїжджають у частини міста, які знаходяться вище. 400 людей знайшли тимчасовий притулок у школі. Ми знаємо, що це не може тривати тижнями. Це на кілька десятків годин. Стихія знищує все на своєму шляху і в Румунії. Щонайменше 4 людини вже загинули. Тисячі будинків зруйновані. Від повені вже постраждало 8 повітів. Найгірша ситуація у Галат, де й знайшли перших жертв. Рятувальники намагаються тримати ситуацію під контролем. Влада ж обіцяє надати постраждалим все необхідне – від їжі до модульних будинків. Втім, люди налякані та засмучені. Все знищено, у мене нічого не залишилося. Ліжка у багнюці, подушки заплямовані, мені ніде спати. Нічого, нічого, нічого. Це катастрофа, нема що сказати. Вода з-під хати пішла. Сьогодні будемо спати на вулиці, в машині. Нам більше нікуди йти. У Чехії найвищий рівень загрози. 38 населених пунктів в небезпеці. У Празі підняли захист від повені, а набережні перекрили. 14 вересня випало до 25 сантиметрів опадів, але це не кінець. Синоптики прогнозують, сьогодні дощ лише набиратиме обертів. Сильний вітер лютує. Чехи сподіваються на допомогу від рятувальників та влади.
Наші будинки на іншому березі річки. Вода йде від неї, з поля. Тому ми просто чекаємо, коли вона до нас прийде. Місто вже під водою. Ми на межі, де води ще немає. Холодильники плавають, дитяче взуття теж. Не працює інтернет, немає світла. Тепер чекаємо, чи хтось з'явиться, чи допоможе нам армія. Втім, і решта Європи очікує на погіршення ситуації. У Німеччині малі ріки вже виходять з берегів. У Словаччині та Угорщині очікують, що через негоду, яку приніс циклон, річка Дунай може наблизитися до критично високого рівня. Водночас в Австрії випав перший сніг. Там оголосили надзвичайний стан, можливе сходження лавин.